До самого ранку тривали бої і поблизу Горлівки. Там один військовий загинув, більше 10 зазнали поранень. Сьогодні зранку на місці зіткнення побував наш кореспондент Тарас Корніюк. Аби дістатися нульової позиції наших збройних сил в районі Горлівки, їдемо ось такою броньованою машиною. Там ще зранку тривав бій, тож нині варто бути дуже обережними. Розвідувально-дозорною машиною крадемось на передову. Обабіч покинуті будинки – це обов'язкова ознака фронтових сіл. Людей тут майже не зустріти. Самі військові воліють зайвий раз не ходити відкритою місцевістю. До позиції бойовиків рукою подати. Ось з правої сторони, де видно, криші хатів, оце широка балка вже. По високовольтній лінії це вже йде лінія фронту. З Олександром із 43-го батальйону йдемо туди, де напередодні поранили нашого військового. Звідси, як на долоні, висотки окупованої Горлівки. Армійці, які слідкують за пересуванням ворога, кажуть, б'ють бойовики з териконів та житлових кварталів, застосовуючи всі види озброєння. Вчора тут у нас зацепила бойця, міна лягла 80-кою, прямою наводкою ложили. Бій, який тривав майже всю ніч, забрав життя як мінімум одного нашого військовослужбовця. Більше 10 отримали поранення. Так, вчора було жарко. Під вечір вже сепари сильно розізлилися, почали прямою наводкою танками бити. Тут у нас було хорошо, зарево хороше стояло, підпригувало все, що можна. Ну нічого, ми теж, як кажуть, в зуби не дивимося, даємо хорошу відсіч. Загартовані річною війною бійці 43-го бату у повній бойовій готовності, попри оманливе затишя вдень. Найперше – почистити зброю, аби у бою не підвела. Оце любимиця наша Дашка, ДШК. Уже в порядок її привів після вчорашніх баталій. З Мазепою йдемо територією, яку 43-й бат відвоював, коли прийшов на ці позиції. Ось там хата за хатою, якби потихонечку вперед. Воювати доводиться як з місцевими, так і росіянами. Армія ДНР усилена цими романтиками, оболваненими з Росії. І воїнспеци. Воїнспеци – це железно, там чітко слышно воєнний виговор, русський говорок. Офіцер каже, у бойовиків завдання не пустити нашу армію до Горлівки. Тож із наближенням до міста бої стають все запеклішими. Та завдання штурмувати Горлівку немає, тому бійці заради власної безпеки зачищають територію поблизу позицій. Это поле, это наша война, а все остальное там. Большие звезды у людей есть, головы большие, наверное, придумают что-нибудь. Під час зйомок надходить інформація про пересування бойовиків в зеленці. Нам радять залишити передову. У нас гості уйдуть, і я тебе від семафору відработаємо, урода. Із Донецької області Тарас Корніюк та Євген Задоя, Факти ICTV.